Сотні років Крим населяли десятки народів. Причина у його вдалому розташуванні, адже саме Крим на довгий час став містком між Європою та Азією, місцем зустрічі культур та воєн. Численні племена змінювали один одного. Неминуче відбувався і процес асиміляції місцевих племен. З них розвивались нові народи. Це історія і кримських татар. Вони об'єднали у собі всю палітру народів, що колись населяли півострів. То про кого йде мова? Почнімо з кімерійців. Вони жили тут ще у 8 столітті до нашої ери. Саме їх описав Гомер в Одіссеї. Вони прийшли з району Волги та Дону. Так, ця Керченська протока в античності звалася Боспор Кімерійська. Сусідами кімерійців були таври. Вони населяли південну частину Криму, приблизно від сучасної Євпаторії до Керченського півострова. Таври залишили по собі велику кількість археологічних знахідок, свій знаменитий темний посуд з білими візерунками. Коли ж вони переселилися на південний берег Криму 6-5 століття до нашої ери, то створили своєрідну культуру поховань у кам'яних ящиках. На початку нашої ери таври втрачають свою оригінальну культуру. Цілком ймовірно, вони швидко асимілювалися зі скіфами. Ті ж були войовничим народом, який жив у 7-4 столітті до нашої ери у степах між Доном та Дунаєм. Скіфи – це назва союзу племен, серед яких були царські скіфи, скіфи-землероби, скіфи-кочівники та інші. Вони опанували північне Причорномор'я і звідси робили походи у Близький Схід. В очах елінів скіфи були дикунами, носили штани, пили нерозбавлене вино та кумис, не знали землеробства. Вони були кочівниками-скотарями. Криваві трофеї були предметами гордості. У 4 столітті до нашої ери у Криму з'явилися поліси – незалежні міста елінів. Через нестачу землі вони залишали батьківщину. Поліси засновували переважно на узбережжі, щоб мати доступ до моря. Це також дозволяло менше конкурувати з місцевим населенням, яке жило глибше – у горах. Серед відомих колоній елінів – Пантікапей, Мірмекій, Німфей та Феодосія. Спершу греки торгували зі скіфами, але згодом відносини між ними загострилися. Міста об'єдналися в єдину державу, щоб захиститися від тиску місцевого населення. На рубежі нової ери у Причорномор'ї посилюється римський вплив. Його опорою стає Херсонес. Римляни розмістили в Криму постійні гарнізони, що сприяло торгівлі Херсонеса й Боспору. У цей час у Крим прийшли сармати, за легендою нащадки скіфів та амазонок. Вони швидко переходили до осілого життя, заселилися на пізньоскіфських землях і змішувалися з місцевим населенням. У 3 столітті нашої ери в Причорномор'ї з'явилися готи, що прийшли зі Скандинавії. Вони воювали з Римом, а після поразки оселилися в північному Причорномор'ї та Криму. У той же час із Північного Кавказу переселилися алани і доєдналися до сарматів. Вони займалися землеробством і скотарством. Відомим центром їхньої культури є некрополь Нейзац біля селища Зуя, де знайдено численні артефакти – посуд і прикраси із золота та срібла, зокрема унікальні водолії у вигляді баранчиків. Наприкінці 4 століття у Криму з'являються гуни – кочові скотарі групи, що належали до монголоїдної раси. Розмовляли мовою тюркської групи і прийшли зі степів біля Китаю. Вони славилися кіннотою та звичаєм бинтувати голови, подовжуючи черепи як ознаку знатності. Візантійська імперія, спадкоємиця римської традиції в Причорномор'ї, пішла на компроміс з гунами та змогла зберегти свою владу над частиною Криму. Зміцнення візантійського впливу супроводжувалося подальшим поширенням християнства у Криму. Крим у середньовіччі.
У 7 столітті виник хазарський каганат, до якого входила більша частина Криму та Таманський півострів. Хазари були тюркомовними кочівниками, займалися скотарством і поступово переходили до осілого життя. Контроль над Кримом відкривав хазарам торгові шляхи між Сходом та Заходом. У 8-9 столітті Хазарія досягла розквіту, а Чорне море навіть називали хазарським. У 9 столітті вони прийняли іудаїзм як державну релігію. Згодом під ударами печенігів каганат утратив Крим. У середині 9 століття печенігів у причорноморських степах витіснили нові кочівники з Центральної Азії та Південного Сибіру – половці, кипчаки або кумани. Це було союзне об'єднання різних племен, що говорили тюркською мовою. Кипчаки були язичниками, поклонялися богу Тенгрі, богині родючості Умай. Їхньою матеріальною спадщиною стали кам'яні статуї Балбали на могилах. Вони швидко встановили панування в Криму, який увійшов до Половецького степу Дешт і Кипчак, що простягався від Дунаю до Середньої Азії. Цінним джерелом про їхню мову і культуру є Кодекс Куманікус, що зберігається у Венеції, книга перекладача, з кипчацькими словами та перекладами італійською і перською, а також книга місіонера з уривками Святого Письма, загадками та проповідями. Ймовірно, першу частину записав італієць в одному з кримських міст. Варто відзначити, що перше джерело саме кримської літератури – поема «Юсуф та Зулейха» Махмуда Керемли, яку за різними версіями було створено у 12 або 13 столітті. Саме ця поема містить першу згадку про кримську мову. Мова кипчацьких племен стала універсальною мовою степів, граючи ту ж роль, що латинь у середньовічній Європі або англійська у сучасному світі. Край історії кипчаків поклала Монгольська імперія. Ми згадали величезну кількість племен, народів і подій, що змінюють один одного і плавно перейшли до слова «татари». Спершу цей термін означав монгольське плем'я з Маньчжурії, але згодом ним стали називати різні кочові народи північніше Китаю. У Європі 13 століття завойовницькі походи монголів теж ототожнили з татарами. Втім, поняття монголо-татари – пізній винахід російської історіографії 18 століття, який спотворює реальність. Імперія Чингісхана складалася не лише з монголів, а й з безлічі тюркських племен, об'єднаних одним могутнім правителем. До того ж, у західних провінціях імперії чингізидів монголи становили незначну меншість, тоді як тюрки, особливо ті, що розмовляли західними, кипчацькими діалектами, переважали як у війську хана, так і серед підкорених мешканців причорноморських степів. За свідченнями тюркологів, самих татар монголи у міжусобицях знищили, а їхнє ім'я перейшло на підкорені тюркські народи. У Криму місцеве населення мало тисячолітню спадковість. Тут зливалися кімерійці, таври, скіфи, еліни, сармати, кипчаки й інші. Кремли, караїми, кримчаки, уруми та румеї стали спадкоємцями цієї історії, не чужинцями, а автохтонами, які асимілювали прийдешніх загарбників і винайшли власну ідентичність.